Останніми днями столичний регіон накрив смог, все через лісові пожежі та горіння торфовищ. Однак працівники ДСНС ліквідовують наслідки захворювання, чи небезпечне зараз повітря у регіоні, запитувала Юлія Нічволода. Майже 5 останніх днів мешканці пристоличного регіону скаржаться на відчутний запах диму та смог, а все через загорання торф'яників. Працівники держслужби з надзвичайних ситуацій нині ліквідовують займання на 25 гектарах землі. Кожного року у нас є таке явище, особливо по місту Києву, це в зв'язку з атмосферне явище, коли різкі перепади в день, температура жарка, а вночі значно понижується. І це не тільки з цих пожеж, що на даний час димка, а це і наслідок бойових дій, які були. Це все воно скопичується у верхніх слоях атмосфери, і на даний час при пониженні температури воно все його прибуває до землі. Тому ми трошки маємо такий дискомфорт для населення. Рятувальники кажуть, гасити такі пожежі нелегко, адже відкритого джерела горіння немає, торф лише тліє. А вогонь, заглиблюючись у ґрунт, валить дерева з коріннями, утворюючи завали. У деяких місцях шарф торфу сягає глибини 6 метрів. Тому навіть коли вже здається, що пожежа згасла, через деякий час тліти починає знов. Щоденно залучаються від 6 до 8 одиниць техніки і від 36 до 50 особового складу. На сьогоднішній день уже на заключаючому етапі наш процес гасіння, роботи по обстеженню інших територій щоденно проводиться із квадрокоптерів. Головною причиною таких пожеж є людський фактор – велика кількість несанкціонованих сміттєзвалищ і банальне паління. Як кажуть самі рятувальники, дбати про екосистему треба, виховуючи суспільство. Минулу п'ятницю у Бородянському районі, теж на своїх паях, старша людина, чоловік спалював сміття, не сміття, а стерню, траву, і пожежа розповсюджилася в лісовий масив, і виникла, тобто, відповідно, цю людину ми вже знайшли, і зараз займаються з ним правоохоронні органи. Тепер цьому чоловіку світить штраф або позбавлення волі. Адже за порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, якщо горіння спричинило шкоду здоров'ю інших людей, передбачено покарання у виді пені від 17 до 68 тисяч гривень або тюремний строк до 3 років. Нещодавно ліс села Соснівка Вишгородського району знаходився під окупацією. Працювати в умовах постійної небезпеки не просто складно, але й небезпечно. В цьому році працівники Державної служби з питань надзвичайної ситуації Київщини, 11 чоловік були травмовані внаслідок підриву на протитанковій міні. Один дуже в тяжкому стані, ампутована кінцівка. Рятувальники кажуть, роблять усе можливе, попри небезпеку. Однак наслідки горіння для мешканців області все ж відчутні. Воно вже давно, тут ще як русські стояли, тут, я не знаю, воно вже давно горіло. Тут пожар був, тут все горіло, то оттуда. Утром не задишать, коротше говоря. Ну таке дим наніс, а зараз вже тушать пожарники. Працівники ДСНС радять при наявності смогу закривати вікна і менше перебувати на вулиці. За можливості часто робити вологе прибирання та вмикати зволожувачі повітря. А от вмикати кондиціонери не варто. Якщо ж у вас з'явилися симптоми отруєння, негайно звертайтесь до лікаря. Однак заступник начальника державної служби з надзвичайних ситуацій в Київській області заспокоює. Рівень забрудненості повітря нині контрольований. І незабаром ситуація покращиться. Ми плануємо сьогодні завершити роботи по ліквідації. Як ви бачите, нас залишилось тут дуже мало, вже в районі 5-7 соток окремих осередків. Тому до вечора, я думаю, ми сьогодні справимось. Завтра зранку контрольно перевіримо і буде ліквідація. Рятувальники просять при виявленні нових осередків горіння торфовищ повідомляти у службу порятунку за номером 101. Юлія Нічволода, Влад Закресняний. Новини «Правда тут».